Тепломережі, будинки, магазин, автовокзал та причал. Російські військові вчергове обстріляли Херсон. Є загибла і поранені. Херсонця Сергія Гейта утримують у російському полоні з липня минулого року. Окупанти відкрили шлюзи на Каховський ГЕС. Чим це загрожує Херсонщині? Продавчиня Юлія працює в одному з мікрорайонів Херсона. Сьогодні близько 10-ї години перед магазином вибухнув російський снаряд. Двері у крамницю, розповідає, розлетілись, а поруч загинула жінка, яка в цей час йшла вулицею. Стояла за касою, слышу хлопок, глаза піднімаю, слышу, як стекла сипляться, моментально куча этого дыма. Я сюда под кассу присела, голову опустила. Мужчина воду набирал, он в ту сторону отскочил. Девочке тоже повезло, она оттуда ушла на отдел. Потом люди залетают, женщину, говорят, убила, вызовите скорую. Зранку Херсон російські військові обстрілювали кілька разів. Снаряди падали на території близько квадратного кілометра, розповів голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Окрім загиблої жінки, є й поранені. Херсонця по зубу гаражного кооперативу поранило. Там палали гаражі, автівка, десь електрики загасили цю пожежу. Також відомо про пошкодження будівлі одного з підприємств та газогону поряд з ним. Родина херсонців Риженків разом з сусідами зранку розбирають уламки на своєму подвір'ї. Снаряд у будинок влучив напередодні. Анна Риженко каже, вигнулись двері, повилітали всі вікна, уламками посічені меблі. Спочатку були вибухи, ну такі сильні, но гучні, но далекі. А потім якось так пішло, як в рознобої. Ми вже поняли, що обстрілюють конкретно нас, що це от по нашому району. Дуже багато було вибухів. І от коли вже сюди до нас прилетіло, дуже гучно було. Ну от прям такий як землетрус, прям, ну, в мене до сих пор мурашки. Дитина злякалася, бабуся злякалася дуже. Ольга Риженко показує, на що перетворилась їх кухня. Мікроволновку. Холодильник. Ось дивіться, як осколки в стіни. Це вже з віком. Чи з дверей все висіла курточка, так собі летіло, отак вона висіла, отак її побило. А цей холодильник насквозь пробиває. Ось дивіться, як внутрі. Гучно у місті було і вночі. Російський снаряд пошкодив теплові мережі та котельню одного із теплопостачальних підприємств у центрі. Травмованих немає, котли не зруйновані. Мережу оперативно полагодили і теплоносій до 10 житлових будинків вже подали, розповів начальник відділу охорони праці Володимир Апухтін. Було пошкоджено покрівлю. В цей момент котельня працювала, в ній знаходився черговий оператор, який контролював параметри теплонесія. Слава Богу, оператор не пошкоджений, він знаходився в операторській, там більш безпечно, а прильот був рядом за стіною. Мережа була пошкоджена, аварійка зреагувала, приїхала, були проведено ремонт. І котельна зараз працює в штатному режимі, дає тепло в будинки. За інформацією обласної військової адміністрації, минулої доби Херсонщину обстріляли 52 рази, Херсон – 21. Окрім житлових будинків, руйнувань зазнали причал із катерами та гаражами, ботанічний сад і територія автовокзалу. Троє людей загинули, п'ятеро – поранені. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон. Маленький немножко дневник. Дуже там вів. Юлія, дружина Сергія Гейта, гортає щоденник, який її чоловік почав вести в одній із катівень Херсона. Саме там він почав писати вірші, а в листах, які передавав додому, розповідав про полон, говорить його падчерка Марія Щербина. А коли Сергій нам передавав листи, то він писав, що вони піддаються дуже жорстким тортурам. Це і катування струмом, і втоплення водою, і підвішування за наручниками за руки в кайданках. Ну, дуже жорстко. В цих листах він писав про їх побут, як вони там. Що коли вони знаходились тут на підвалі, їх елементарно могли забути погодувати. Їх годували там кілька разів на тиждень. Сергія викрали 19 липня і тримали у Херсоні до початку жовтня. За цей час кілька разів привозили додому, а потім перевезли до Криму, розповідає дружина. До Криму
7 октября с нами связался бесплатный крымский адвокат, которому предоставили. Он сказал, что они будут, если их будут судить в Крыму, то он будет с нами поддерживать связь. Ну, возможно, их вывезут в Москву. И через 3-4 дня буквально адвокат перезвонил, сказал, что у него забрали дело, их отправляют на Москву. То есть ориентировочно это было с середины октября. Їх вивезли в Москву. Сергію інкримінують міжнародний тероризм. Що це 9 чоловік херсонських наших, які займалися постачанням зброї сюди на окуповану територію та підриванням автівок колаборантів. Я хочу зазначити, що між собою вони до цього знайомі не були. Тобто це все тиск та вигадки спецслужб Росії. Зараз Сергій перебуває в Лефортово, в Москві. Там тривають суди. Єдине, що знають рідні, своєї вини він не визнає. Намагалися зв'язатись з російською стороною, розповідає Марія. Писали листа до уповноваженої з прав людини РФ Москалькової, але відповіді не отримали. Ми знайшли вихід на адвоката, яка назначена нашому Сергію там в Москві. З її слів вона сказала, що вони також зверталися до Москалькової. І вона сказала, що так, як ним інкримінують статтю 361 Карного кодексу Російської Федерації та міжнародний тероризм. І терористів вони не міняють. Рідні Сергія звертались і до українських структур і організацій. Ми писали заяву до Національної поліції України, до координаційного штабу писали. Було письмове звертання до Національного інформаційного бюро, до СБУ країни, до Міжнародного Червоного Хреста, до нашого уповноваженого з прав людини. А відповіді, це як відписки, можна так сказати. Нам відповідають, що його місце перебування встановити поки не є можливим. За словами адвоката Сергія, він у задовільному фізичному стані. Але рідні говорять, що чоловік має вираз кишлунку та після численних побоїв не може бути здоровим. У Херсонській обласній прокуратурі відкрили кримінальне провадження за фактом незаконного викрадення і утримання Сергія Гейта. Наразі триває досудове розслідування. Правозахисник Костянтин Капашилін вважає, що питання повернення полоненого Сергія Гейта не юридичне, а політичне. І проводить паралель з кінорежисером Олегом Сенцовим, якого російська влада так само засудила за тероризм на 20 років, а через кілька років відпустила. Єдине, що із досвіду можу сказати, що таке повернення, скоріш за все, буде можливе, коли росіяни його вже засудять, йому дадуть реальний строк. І після того, як вони визнають його, так би мовити, провину, вже ставити питання про обмін на аналогічного росіянина, який був засуджений в Україні. Рідним Сергія Капошилін радить звертатись до Головного управління розвідки України. Шлях повернення полоненого Сергія Гейта довгий і складний, але реальний. Для цього, на його думку, потрібен широкий розголос в Україні та в міжнародних інституціях, які мають хоча б мінімальний тиск на російську владу. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон. Це супутникові знімки, які опублікувала Національне громадське радіо США. На них чітко видно, як вода виливається через шлюзи Каховської ГЕС. Її рівень у Каховському водосховищі впав приблизно на 2 метри. Не помітити це неможливо, говорить новокаховський міський голова Володимир Коваленко. Я буквально вчора розмовляв із конкретною людиною, яка виходить, має можливість вийти на берег, подивитися. Ну, по його замірам, десь до 2 метрів. Хоча і офіційних, даних, кажуть, до 2 сантиметрів в день. Лівий берег у місті розташування Нової Каховки та прилеглих сіл достатньо високий, тому там наслідків поки не відчули. На відміну від правобережжя, зокрема у громадах Береславського району, каже Коваленко. Це відобразилося на рівні ґрунтових вод. Відповідно, у деяких населених пунктах вже позникала вода в колодязях або значно знизився її рівень. Я вже не кажу про те, що оті балки, які були заповнені водою, і чим вище туди бік Запоріжжя, тим більше таких місць, де знаходилися і риба на нерест, на ями ходила. Сьогодні вони знаходяться без цієї води. Те, що відбувається, каже науковець Євген Коржов, вже у найближчому майбутньому може призвести до катастрофічних наслідків для водної екосистеми понизя Дніпра. Нині оголеними стоять значні площі замулених ґрунтів, які були під водою останні півстоліття. Всі водні об'єкти, які зараз знаходяться на поверхні
ґрунтів в нинішній час починають перегнивати, розкладатись. І у найближчий час, коли почнеться весняне водопілля, уся ця гниль піде до понизя Дніпра. Це дуже шкідливий фактор для екологічного стану водного середовища. Якщо зневоднення, як таке, на думку Євгена Коржова, Херсонщині не загрожує, то на якість питної води це вплине. Солона вода з Дніпробузького лиману зайшла у понизя Дніпра. В майбутньому у жителів Херсонщини у воді підвищиться вміст хвороботворних мікроорганізмів та солоність води перевищить позначки, прийнятні для споживання їх у їжу. Показник солоності вплине і на ґрунти, каже науковець. Проблема їх засоленості на Херсонщині була завжди. Якщо ж у майбутньому зрошувати їх такою водою, це погіршить ситуацію. Якщо її поливати такою солоною водою з порушенням санітарних норм, то, звісно ж, катастрофи не уникнути. Екосистема Херсонщини вже зазнала шкоди. Уникнути її наслідків неможливо, говорить Євген Коржов. Єдине, що можна зробити, на його думку, щоб вони не стали більшими, якнайскоріше повернути контроль над Каховською ГЕС та відновити її нормальне функціонування. Катерина Гончаренко, Суспільне новини, Херсон.